Вітаю рідненькі! Нове відео Мій і новий огляд на мій А для тих, хто сюди прийшов вперше. Головна і єдина ідея рубрики Мій полягає в тому, що ми з вами різні люди, е і ми з вами носимо різні речі. <плес> Якось довго пояснюю. Поїхали. Доброго дня. Мій щоденно уживаний набір речей поділяється на три категорії: кишені це те, що завжди зі мною сумка бананка. Так, в нас. Е Давайте, щоб ми не пропустили. Малесенький кишеньковий Вікторі Нокс. класика, він не такий зручний, як будь-що інше, але класика. Е, до речі, в нього є малесенький пінцетик, якщо ви ось бачите, такий білесенький. Е, пінцетик не заслуговано недооцінена річ, досить часто надобиться. Е, також мені дуже подобається капсула. Це, ну наче під таблетки, також туди можна запхати сірник, також туди можна запхати якусь персональну інформацію. Кльова штука. Не знаю наскільки вона необхідна, але кльова і малесенький наключний ліхтарик. Це те, що в мене на прогулянках або походах по магазинах. І третє це рюкзак для моїх відряджень або похідів на роботу. До речі, зверніть увагу, якщо ви бачили попередні відео, не так часто зустрічаються газові балончики. І з, одного, з одної сторони, це може казати про те, що в нас не так вже і сумна ситуація з злочинністю. З іншого боку, ну ми ж з вами знаємо, що в нас сумна ситуація зі злочинністю, е, тому ну газові балончики все ж таки має сенс мати. Ну, це один із найпростіших і найефективніших засобів самооборони, Ніж, ще один Victorinox, Я не знаю наскільки в ньому є необхідність, тому що він практично повністю дублює перший. Ну звісно, запальничка, і поїхали далі. В кишенях в мене завжди є ніж для грубої роботи, або ніж для тимкітних робіт. Це Victorinox. в ньому використовується... В першу чергу викрутка та малелезо, щоб не лякати людей, газовий балон в кишені. Ага, зараз за кадровим голосом нам пояснюють, що один ніж для грубих робіт, інший, ніж для делікатних робіт. Знову ж таки, наскільки це необхідно в реальному, реальному, ну в реальному, в повсякденному житті для середньої людини. Я для себе зрозумів, що мені достатньо малесенького кершика, в мене керши шафл один. Uh, він малесенький, він компактний. Так, можливо, це не найзручніший ніж для того, щоб ним користуватися, але це од... прям точно один з зручних ножів для того, щоб його носити з собою. Uh, тому для себе я подумав, що мені було б класно мати кершик і якусь дряпалку, от саме шматок якоїсь залізяки, щоб ламати, підкалупувати, зіскріпати. Знаєте, малесеньку стамесочку. От про це подумав, що можна навіть її десь відкувати або. Просто відламати. Не. А, так, і ось ми бачимо зараз список. Давайте його продивимось. Ключі Victorinox, SD Classic, манікюрний набір. А, він манікюрний. Окей. А, запальничка, Ліхтарик, Led, Lenser E2, газовий балончик Cobra 1H, ліва або задня ліва кишеня. А знаєте, чому ліва? Тому що права рука це рука взаємодії. Ну, по-перше, більше людей правші, рефекторно буде закриватися правою рукою, то все зрозуміло. Плюс, якщо ви з кимось вітаєтесь, ви вітаєтесь правою рукою. І зазвичай е ліву руку до доці... ну, коректно мати в кишені, залишати її в кишені, і коректно її мати там, можливо, навіть десь за спиною. І це не буде привертати так багато уваги і е так акцентувати на собі увагу, як ви сховаєте, наприклад, праву руку, тому що знову ж таки права рука це рука контакту із. Е із Всесвітом. Якщо ви з дівчиною також розраховуєте, що є або з жінкою, ще є певна вірогідність, що ви її будете тримати лівою рукою і з розрахунку вітатися з кимось правою рукою. Тому відпрацюєте з нею такий момент, що ви її цією самою лівою рукою відтісняєте назад, відпускаєте її руку, і вона нормально сприймає. Я за спиною показую. Відпускаєте її руку, і вона нормально сприймає те, що ви її відпустили. потім переміщуєте руку в кишеню, там де у вас є газовий балончик. І ще такий момент: в кишені з газовим балончиком немає нічого. Ні ключів, ні насіннячка якогось, ні запальничок, нічого. Лише один єдиний балончик. Це для того, щоб ви, по-перше, його легко дістали. А по-друге, щоб під клапан нічого не потрапило. В мене було таке, що просто сміття в кишені, і якась то, чи то паличка, чи то біси знає, просто під сам клапан залізло, і коли довелося, треба було натискати, воно не натиснулось. Тому такі важливі моменти: зберігайте його правильно. Ніж GW7007 для грубих робіт права або задня права кишеня. годин... годинникова кишеня, Victorinox, сторіст, відкривачка, викрутка, тонкі роботи, запальничка Крикет, резервна. Основна запальничка бензинова Imco, Triplex 6700. До речі, Imco колись вважалася найнайдійнішою запальничкою в світі. Ліхтарик на безименний з регульованим фокусом. Смартфон Redmi Note 8T. Круто, коли є список, до речі. Зі мною запальничка бензинова, яку я дуже полюбляю, імко триплекс, І взагалі то по кишенях з важливого, все в бананці. в мене є дріт-перехідний. Так, чекайте, а, годинник з кімій 1251. Накладна кишені дріт PD Type-C для ліхтаря з адаптером під Міні usb хм, Круто, коли з адаптером. Я також для себе придбав. А, Зараз я поверху кадром його покажу. Ось такий перехідничок. Дуже класна штука, щоб обмінювати інформацію, обмінюватись інформацією, і тут також є вихід під карту пам'яті. Копії документів, дуже розумно і сухі серветки. За допомогою якого я від ліхтаря можу зарядити свій телефон, ремнабор, вода, де що поїсти, резервний телефон та саме тінайзер, Це основне по ремнабору буде перелік. У відео далі по рюкзак... основна кишеня, вода 033, резервний телефон Samsung є 1182, ліхтар, павербанк Вукос ts 21 а я його пропустив. Де він? Оце, оце червоний це ліхтар павербанк. Прикольно. Я чув, що є що є ліхтарі, які можуть і забирати енергію, і віддавати. І в мене Фенікс. Не пам'ятаю, який така банка в нас є. Огляд на неї. Він може забирати енергію, і, блін, мені так боляче, що він не може її віддавати, що він не може бути повербанкою. Тоді він був би просто ідеальним. І ще б зробити туди функцію, щоб динамо можна було робити, щоб вставлялася ручка, можна було б накрутити і підзарядити його. Було б просто ідеальний ліхтарик. Ну, на жаль, на жаль. Антисептик, батончик, чи як у даному випадку казинаки. У відео. Далі, по рюкзаку, основні документи. Так, давайте подивимось, ремнабір. Турбозапальничка, термоклей, суперклей, голка з ниткою, нитка будівельна катушка 5 метрів. Маркер будівельний Стенлі. У мене також Стенлі. А він просто прикольний в тому плані, що він і на склі пише, і на всьому на чому завгодно, і він малесенький, він отакий. Може... А, вон його на відео видно, він всередині жовтенький. Острумка. Стрічка червона. Ге-ключ 6 мм. Е, індикатор напруги, термоусадка, метрова кравецька стрічка. Вибачте. Е, метрова кравецька стрічка, скотч армований 1 метр, пластир волога серветка, набір насадок для викрутки, ге для бід. Блін, ну фактично, це тривожна валіза. Бананки, де були Також поїсти, е, гачок для підвішування, свисток. А що за гачок? Типу, просто. Просто гачок. Я перший раз таки бачу, і я не розумію, чим він кращий за той самий карабін. За рахунок того, що він ширший. Ну, окей. Зонічня кишень, оригінал документів. Взагалі-то і... він, а що там у мене захований далеченько. Сіль, цукор, кава, ложка а, знову ж таки каші. А, я вам кажу, це сильно за межами ADC. Це от буквально тривожна валіза. А, сіль... Ковр, кофр з цукром і чаєм за А, пропустив. Така ви ложка, сміттєві пакети, шкарпетки дощовик. Шкарпетки свята річ, дуже корисно їх мати з собою, шкарпетки і, вибачте, труси. Каші, які не потребують варіння. Запасні шкарпетки, дощовик, пауэрбанк, безліч дротів у кофрі. LED, лампа під нього, запасні акумулятори, кофр з дротами, bluetooth модуль, перехідник для сім карток, картрідер, відеоконвертор, HDMI to VGA, пляшка Тремп, <с> кранч або інша каша не варіння. потребуюча варіння, пляшка з водою. Ще ще з важливого. Аптечка, хлоргексидин, вазілин. Який використовується для всіх різьбових з'єднань та змащування рук або взуття, рушник, пелюсткове мило, блокнот, ручка стяжки та декілька саморізів. Наразі це все. Ну, Викрутка і пасатижі. Ну, знову ж таки, я бачу правилку, наскільки вона необхідна на EDC, і взагалі весь цей набір це ну, сильно більше або валіза тривожна, або валіза для командировок. Викрутка. Ага, а, і це в принципі кінець а, в принципі сказати, що чогось тут не вистачає дуже важко. А, єдине, до чого я можу приколупатися, це до надмірності, тобто наскільки вам це важливо саме носити з собою. Якщо ви їздите на роботу, є ризик там е, залишитись або є ризик не повернутися додому, чому я беру таке зауваження на роботі, тому що це конкретне місце, в яке ви їздите частіше за все, то може є доцільно. Зробити якийсь пластиковий бокс або рюкзак і залишити його на роботі, і не носити з собою. Е, просто той самий цукор в такій кількості, ну це тиждень, це тиждень от, жити десь в ізоляції. Е, знову ж таки, я не знаю вашу професію, я не знаю ваш образ життя. Можливо, для вас це е, більш доцільно. Вау, такий огляд дуже, дуже насичений, дуже багато предметів. Ви можете робити паузи, роздивлятися кожний з предметів, щоб зрозуміти, що саме обрав конкретно цей чоловік. Якщо у вас є якісь питання, ви можете задавати їх в коментарях. Він, ну, по-любому, я сподіваюся, подивитися свої відео на нашому каналі. Дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі, дякую за ваші лайки. Люблю, цілую. Все, побачимось наступного разу. Бувайте. Доброї ночі. Nahvarit. Well, if you must come tomorrow, I need a flashlight, concertina wire, and buckshot.